Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо з Ольгою Ковальовою Алокілі, директоркою регіонального фонду підтримки підприємництва у Кіровоградській області. Я вітаю вас, пані Ольго. Доброго дня. Будемо говорити про бізнес і війну. Як війна вплинула на малий та середній бізнес? Чому, я запитую, малий і середній бізнес, він більш мобільний, може швидше реагувати на виклики. З іншого боку, в нього немає стільки ресурсів, ресурс обмежений і не той запас міцності. Тож, почнемо з цього, як війна вплинула? Війна заставила всіх переглянути свої бізнес-процеси, переосмислити. Прийшла така інвентаризація, знаєте, кожного бізнесу і на міцність кадрову, на міцність фінансову і ще на багато всього. Але війна, як і будь-яка ситуація, це не тільки період втрат, а й період можливостей. Скажу відверто, що є ті напрямки, які навіть збільшили свої об'єми виробництва, реалізації і так далі, де мікро і малий бізнес не міг до війни конкурувати і отримав таку можливість саме після війни. І можу навіть привести приклад. Зараз мені згадалося, як в перші місяці після війни власник мережі супермаркетів розповідав мені, як з полиць забирали все, як йому треба було поповнювати оперативно ці полиці. Він традиційно працював з великими виробниками, постачальниками продуктів харчування. І коли ось ці величезні підприємства, постачальники, вони зупинили свої поставки, тому що частина топ-менеджменту виїхала за кордон. І оці процеси на великих, величезних підприємствах бюрократичних вони зупинилися, тому що алгоритми порушилися. Да? Вони тоді пригадали всіх тих мікро і малих підприємців-постачальників, які так хотіли з ними працювати до війни. І це був, знаєте, для них зоряний час, бо він швиденько зателефонував їм. Це були, як зараз пам'ятаю, постачальники мінеральної води. І вони швидко прийняли рішення і наповнили полиці ось цим видом товарів. Це ви розказали про логістику, яка змінилася, яка вплинула на більш потужних виробників. Ринки збуту для мікробізнесу, для середнього бізнесу, наскільки вони змінилися? Якраз ось ці перервані логістичні зв'язки дали можливість кожній території зрозуміти, наскільки вони захищені чи не захищені. Таке тоді слово «продбезпека» почала лунати, да? Тому що варто було би кожній території проінвентаризувати, чи є в них всі ланцюжки від виробництва, переробки і реалізації в рамках однієї області. І тільки тоді можна казати, чи захищена ця область продовольчо, чи ні. Приведу вам теж приклад. Перші тижні війни нам треба на ТРО для військових макарони, наприклад, да? Ми знайшли тут малесенького нашого виробника, у якого є обладнання, але він вже давно не виробляв макарони, бо не міг конкурувати. Виробників багато і полиці заповнені. І уявіть собі, ми його знайшли і кажемо, нам терміново треба, бо не можемо завести в область, нам треба макарони. Він каже, я їх зроблю, але мені треба борошно. Немає на полицях борошна. Я пам'ятаю, знову ж таки телефонувала цьому власнику супермаркету, дайте борошно. Він каже, як тільки привозять, за годину вже нічого немає. І знову ж таки, ми згадуємо, що регіональний фонд підтримки підприємництва в Кіровоградській області підтримував такого виробника борошна з міста Гайворон. Ми зателефонували, і ви знаєте, тоді ми доставили борошно. Це я для чого кажу? Що коли в рамках однієї області, ось воно є, вирощується зерно, ось воно в борошно переробляється, а ось у нас є мікроцех по виробництву макаронів, то хоч якось ми захищені. Да, це маленькі об'єми, але ось саме ось такі мікро і малі виробники, я вважаю, що вони би формували продбезпеку регіону, тому що величезний бізнес, величезне переробне підприємство – це ще
і ризики. Це ви навели приклад того, як малий та середній бізнес зреалізував свої можливості. Є виклики, з якими не впоралися підприємці? Не всі підприємці впоралися з тим, що масово покидали Україну, межі України, виїжджали. І ось цей кадровий голод вони не змогли заповнити потім. Дуже важко було замінити особливо фахових спеціалістів. Скажу ще наступне, що окрім продовольчої напрямку, це ці галузі зростали, то виробництво, наприклад, сільхозтехніки після повномасштабної війни, вони зазнали такої, знаєте, стагнації, зупинки навіть на певний період, тому що, звісно, не про яке відновлення техніки, закупівлю основних засобів у аграріїв не йшлося, тому що продукція, знаєте, з реалізацією були великі проблеми, тому такі капітальні вкладення в свій розвиток вони не йшлося. Якщо пройтися по галузям економіки, як під час війни вони зреагували? Ну, скажу, що по-різному, з меншою або більшою швидкістю вони практично відновилися. Вже на сьогодні можна це констатувати. Наприклад, IT-галузь, вона зараз набирає обертів за рахунок того, що чоловіків за кордон не випускають, і ось ті голови розумні у нас вони залишилися. До речі, тут в Кропивницькому теж є кілька таких потужних фахових IT-компаній. Слава Богу, вони тут у нас працюють і розвиваються. Також інші галузі, швейне виробництво, хочу відмітити, зростання. І дуже багато дрібних цехів швейних у нас успішно розвиваються, подаються на гранти, отримують допомогу, купують додаткове обладнання, працевлаштовують нових працівників, тому що мають замовлення. Величезні тендера виграються, і ось вони є виконавцями оцих великих тендерів. І це дуже правильно і мудро, бо пам'ятаю дзвінок від великого швейного виробництва, не буду казати назву, які кажуть, що будь ласка, дайте контакти ось цих малих швейних підприємств, тому що в нас ми не встигаємо по срокам відключення електроенергії, і ми буквально кілька годин шиємо, кілька годин стоїмо, а у нас контракти. Саме це стало причиною сплеску цього напрямку, і я знаю багато новостворених і розвитку діючих саме підприємств швейного напрямку. І, до речі, це дуже ще правильно, тому що коли відключення електроенергії, то забезпечити генератором або відновленням живлення маленького підприємства легше, аніж величезного. І ще один напрямок діяльності, який почав активно розвиватися, це сфера послуг, це і кав'ярні, і, до речі, перший хостел, який відкрився на Кіровоградщині в Бобринці, це теж, ну, знаєте, виник він, тому що є потреба часу і попит ринку. Також барбершопи, дитячі садочки приватні, да, тому що, звісно, той, хто працює, для нього важливо, щоб дитина була у такому дошкільному закладі, який має і укриття, і подовжений робочий день. Я знаю, що на початку війни ви досить багато спілкувалися з очільниками громад. Як громади взаємодіяли з малим і середнім бізнесом? Щільно, тому що багато тих потреб для ЗСУ, для територіальної оборони саме забезпечувалися ось такою тісною комунікацією влади і бізнесу. Звісно, воно горе швидко об'єднує, тому включилися в процес вирішення потреб громади, бізнесу, влада оперативно. Як тільки виникала якась потреба в якомусь продукті, продукції, послуги або щось, то, звісно, бізнес активно волонтерів надавав на безоплатній основі. Звісно, я як фонд підтримки підприємництва завжди зауважувала, що ви маєте це робити не в збиток, тому що ви можете зараз не заробляти. Ви можете з нульовою дохідністю завершувати свій фінансовий результат, але обов'язково ви маєте
мати кошти на закупівлю сировини, виплачувати заробітну плату і сплачувати податки, бо це надважливо. Саме за рахунок податків ми далі продовжуємо функціонувати, працювати, виплачувати заробітну плату і, що найголовніше, фінансувати оборонні видатки. Тому продовжувати бізнес – це було надважливо. Ви сказали про податки. Як змінилася структура надходження у бюджет з початком війни, потім ми вже знаємо, що це вирівнялося, але ми про це поговоримо далі. Спостерігала дуже уважно, що ж відбувається з надходженнями до бюджету. Скажу, що 22-й рік і ще там перший квартал, другий, вони завершилися нормально. Практично всі громади в 22-му році на початку виконували свої надходження, якщо не більше 100%, то там 95%. За рахунок чого? Адже майже все зупинилось. За перші два місяці ще були достатні надходження, вони в більшості громад навіть були більше 100%. Потім дещо загальмувалося і відновилося в подальшому. За рахунок ПДФО військових, скажу так, що 22-й рік практично, якщо ми кажемо про Кропивницький, то профіцит більше 760 мільйонів гривень по року відбувся за рахунок в основному ПДФО військових. В інших громадах теж, де є, ви знаєте, ці військові частини, то за рахунок цієї статті надходжень податкових бюджети перевиконані. Профіцит – це додаткові надходження. Дефіцит – це від'ємне значення, профіцит – це додаткове значення. Це значить перевиконання надходжень до бюджету. Якщо ми говоримо про профіцит, яким чином влада допомагала бізнесу, малому і середньому? Чи взагалі вона допомагала? Я можу сказати, по 23-му року, який ми зараз з вами проживаємо, то, зокрема, Кропивницька міська рада, вона збільшила кошти на підтримку підприємництва. Традиційно 100 тисяч гривень закладається на цей напрямок. То 100 тисяч гривень було передбачено. І ось буквально нещодавно, місяць тому, додатково ще 150 тисяч гривень, і того вже 250 тисяч гривень Кропивницька міська рада виділила на цей напрямок. Да, це збільшення допомоги. Чи вона достатня? Мабуть, ні, хотілося б більше, але скільки би не виділяла міська рада, має бути іще багато заявників зі своїми проєктами. Тому я впевнена, як тільки громади будуть, вірніше, як тільки підприємці з громад будуть проявляти свою активність, повірте, з бюджетів громад будуть надаватися кошти на співфінансування. А так як немає і проєктів, то відповідно і не закладаються кошти на підтримку. Ми вже пережили минулу зиму, і через обстріли російською армією об'єктів інфраструктури у нас було декілька блекаутів. Блекаути – це коли повністю знеструмлено вся територія. Які підприємства, можливо, які галузі не впоралися з таким викликом? Ну, для мене найбільша втрата нашої території – це Світловодський маслосирзавод, який переробляв 30 тонн молока на добу. І вони, на жаль, в результаті блекауту закрили свою діяльність, припинили і вже не відновляться. А потужності завода? Є чутки, що там вже вирізають потихеньку і розпродають ось ті сторожа, які залишилися, бо власники за кордоном. І, звісно, що вже цей завод не відновиться, бо навіть було знайдено кілька потенційних інвесторів. І проводилися спроби переговорів на придбання цього молокозаводу для того, щоб відновити його роботу. Але трішки власники, знаєте, вони переоцінили і вартість цього бізнесу, і його перспективи. Тому вони таку ціну назвали, що, звісно, для інвесторів це було непривабливо. Тому я вважаю, що це така велика втрата, бо наша територія на сьогодні практично вже не має переробки. Це Дмитрівська громада «Мрія», мале підприємство, яке скоротило свою переробку на сьогодні до, там, з 2 тонн до 0,5 тонни. Було їм дуже важко, коли був блекаут, вони телефонували і дійсно казали про одне. Нехай повідомлять нам
графік відключення, наскільки це можливо, щоб ми встигали ось за ці кілька годин, знаєте, переробити це молоко і зробити продукцію молочну, тому що ми хочемо продовжувати працювати, виживати і бачимо попит на цю продукцію. Скоротили переробку. Чому вони її скоротили? Ну, по-перше, раніше основним каналом збуту були школи, садочки, медичні установи. Ми пам'ятаємо, що пандемія, школи працювали в онлайн-режимі, потім через війну. І ось цей канал збуту, який був основним, він практично припинився. І це основна причина скорочення переробки. Поговоримо про релокацію. Я знаю, що ви дуже активно долучалися до цього процесу. Наскільки Кіровоградщина є привабливою для будь-якого бізнесу, який би хотів у нас розміститися? Після початку війни, перші місяці я приділяла багато уваги, зробила, я навіть не знаю, скільки цих телефонів, дзвінків, тому що перше, що я зробила, зателефонувала колегам, бувшим банкірам східних регіонів. У мене був перелік підприємств. У нас не дуже багато таких локацій, які мають і достатні електропотужності, водопостачання, якщо є, то були такі випадки величезних площ, які не мають водовідведення, а це було ключовим. Я пам'ятаю з Сєвєродонецька, а також з Харківщини, полімерні підприємства, які готові були, ми з ними прямо в переговорах були, вони відвідували нашу територію, ми практично всі глянули об'єкти, ось ці тисячі метрів квадратних, які їм потрібні були, мали би переїхати не тільки там 50-100 працівників їх, а ще й члени родини, і це йшло про сотні переміщених людей. Але ось саме тому, що у нас не так багато виробничих приміщень в тому стані, який дозволяв би зразу відновити бізнес без великих капіталокладень в ремонт, у нас таких приміщень, на жаль, було небагато. І це стало тією причиною, що вони все-таки зупинилися в Західній Україні. Хоча вони відзначали, що дуже гостинно їх приймали на Кіровоградщині, їм сподобалося ось це, знаєте, центральне місце знаходження. Але, на жаль, вони не змогли в нас знайти такого приміщення, яке б задовольнило їх. На Кіровоградщину релокувалося 52 підприємства. Вони розміщені в Олександрії, Знам'янці, Світловодську, Бобринці. І завдяки релокації створено понад 300 робочих місць. Це інформація Департаменту економіки. Хоча я відзначу, що з початку повномасштабного вторгнення область прийняла у різний час. Тут перебувало 100 до 100 тисяч переселенців. Чи мало, чи багато? Я думаю, що можна було би більше. Олександрія, молодці, вони більше залучили, бо ну, так історично сталося, що там багато було підприємств великих і великі корпуси виробничі там залишилися. І, мабуть, все-таки вони активніше проводили цю роботу, я думаю, так. В будь-якому разі, я без критики, я завжди кажу про те, що можна було зробити більше. І це нормальна історія, треба бути самокритичними. Для мікробізнесу ми були більш, мабуть, зручними. Це ті, які поклали собі якісь обладнання, принтер, я таких знаю багато, і приїхали на власному автомобілі. Чи можна назвати це релокованим бізнесом? Ну, добре, давайте будемо називати це так. Але це мікробізнес. На жаль, це не ті об'єми, масштаби, які приймали західні наші області, бо знаю і спілкувалася з ними. Прямо створювалися великі містечка, забудови, де могли розміщуватися ці релоковані і переміщені люди. Тому що ще проблема була для розміщення кадрів, да? Для таких фахівців, які приїздили. Скажімо так, у нас немає багато житла створеного, тому що ті соціальні гуртожитки, які є, і дякую всім навчальним закладам комунальним, да, які
надавали такі місця для проживання, але це не ті умови для, знаєте, планування постійного проживання на цій території. Як тимчасове місце, да, а для проживання, на жаль, у нас не будується багато житла. До речі, хочу відзначити Долинську. Молодці, що вони сьогодні можуть показати приклад того, як відновлювати житло. Вони відновлюють багатоповерхівки. Абсолютно вірно. І це саме правильно, тому що будувати з нуля – це дуже дорого. Давайте будемо дивитися на той житловий фонд, який не використовується, і де відносно невеликими коштами можна створити ось ці місця для проживання. Ви сказали, що от в Олександрії, наприклад, вони дуже активно взялися за ці підприємства. Наскільки релокований бізнес пожвавлює економічний рух в громадах? Ну, звичайно, пожвавлює. Навіть той факт, коли до території приїздять переселенці, і вони відразу, знаєте, свіжим поглядом бачать, чого не вистачає, і починають проявляти таку активність. Таких прикладів, до речі, дуже багато по громадам і в Благовіщенську, і Новомиргороді, в тому же Бобринці, і в інших – Долинська, Новгородка, можу називати багато-багато, де саме і виграні гранти, і якісь нові започатковані бізнеси робили якраз переміщені люди, які на цій території з'явилися. І це такі гарні проєкти, знаєте, коли відкривалися там дитячі простори, кімнати для розваг дітей, тому що громада прийняла жінок, дітей, різного віку, людей, чоловіків, а де проводити, спілкуватися з цим дітям? У них одне життя і одне дитинство. На початку нашої розмови ми говорили про те, що малий і середній бізнес допоміг громадам впоратися з викликами, з кризою, яка розпочалася від повномасштабного вторгнення. Зараз яка ситуація? Як влада спілкується з малим і середнім бізнесом? Взагалі, в будь-якій європейській розвиненій державі якраз основними платниками податків, які формують бюджети, це і мікро, і малий бізнес. І, знаєте, така мрія, мабуть, не тільки в мене, а абсолютно у більшості українців, щоб наші бюджети не залежали від кількох великих платників податків, а бюджети були наповнені саме мікро і малим бізнесом, бо це величезна сила. І ось ці платники податків, вони мають розуміти, що саме вони є ось тими, знаєте, основними акціонерами цієї території, а значить мають право голосу, а значить мають говорити про свої бажання, потреби, вимоги владі, а влада має дослухатися до них. Бо стосунки бізнесу і влади – це дорога з двостороннім рухом на зустріч один одного. Бізнес платить податки, а влада раціонально розвиває територію, використовуючи ось ці податки. Я дякую вам за цікаву бесіду. Ми говорили з Ольгою Ковальовою Алокілі, директоркою регіонального фонду підтримки підприємництва у Кіровоградській області.